заснував давнє місто Ольвію, де насправді знаходилося троє, та чи похований Ахілл на території України. Протистояння між професором Бебиком та усталеною історичною думкою дивіться у нашій програмі. Мене звати Валерій Бебик, і це програма «Цивілізація інкогніта». Сьогодні ми в гостях в Одеському археологічному музеї, який має надзвичайно багату колекцію з Ольвії і Елади. І Ольвія – це предмет нашої сьогоднішньої розмови. Дивіться далі. Археологи стверджують, що місто-держава Ольвія було засновано грецькими переселенцями на початку 6 століття до нашої ери і проіснувало майже 1000 років. Про Ольвію писав Геродот. Лише у 18 столітті було ідентифіковано її місце знаходження. Це територія сучасної України, Миколаївська область. Там були знайдені залишки храмів, вівтарів центральної площі Агори. І щоб побачити унікальну колекцію знахідок з Ольвії, Валерій Бебик разом з творчою групою програми «Цивілізація інкогніта» вирушає до Одеського археологічного музею. Канонічна історична наука свідчить про те, що Ольвія – невеличке місто. Але ми знаємо з історії факт, що Ольвія відбила напад армії Олександра Македонського. У Геродоті ми зустрічаємо цікаву фразу, що в Ольвії протікає 7 річок. Дніпро, Дністер, Буг і так далі. То що ж виходить, що Ольвія – це не є невеличке місто, а Ольвія – це велика держава? Геродот писав, у Ольвії протікають Істер, сучасний Дунай, Тіра, той же Дністер, Кіпаніс або Буг, Борисфен, Дніпро і Таніс, сучасний Дон. Отже, 7 річок не можуть, на думку професора, протікати через місто. За цією логікою, Ольвію можна вважати державою. Підтвердження цьому Валерій Бебик знайшов у праці історика Рогозіної, яка пише, що Ольвія мала державно-політичний статус, який дорівнював статусу самої Візантії. Ольвія, звісно, була державою в повному сенсі цього слова. Здесь имели все государственные институты, то есть руководитель государства, города-государства, определенные комиссии, которые каждый занимался своим делом, экономикой, политикой, культурой, торговлей и так далее, и так далее. Но не надо забывать, что Византия все-таки это было очень большое государство, наследница Римской империи, Восточной Римской империи. Вот в этом смысле, конечно, сравнение быть не может. А ким могли бути люди, які заселили Північне Причорномор'я у 6 столітті до нашої ери? У більшості істориків ніяких сумнівів немає – це греки. Проте у Валерія Бебика своя версія. На його думку, середземноморські колонізатори були не елінами, а предками українців. Це були древні греки. Ну, по всім істочникам, які ми знаємо, по всім археологічним даним, по письменним істочникам – это были люди, которые приплыли сюда, приехали сюда из, собственно, Греции, с юга Балканского полуострова. Но древние греки имеют корни только с греками. Они оставили множество надписей на греческом языке. К сожалению, что-либо украинского тут проследить пока нет. Але професор знайшов відомості про так звані народи моря, які здійснювали свої походи на Середземномор'я у 3-2 тисячолітті до нашої ери, зокрема у Грецію. Серед цих завойовників, мовляв, були і предки українців. Це зв'язано якраз з відомим дарійським нашествием, о том, що греки захватили в своє время, ну, судя по археологічним даним, в кінці 2-го тисячоліття до нової ери, нашествие произошло каких-то племен з севера. Ну, север от Греции посчитать. Это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе, лелеги, пелазги. От саме цих лелегів або пелазгів Валерій Бебик вважає предками українців. Адже, на його думку, вони мають зв'язок зі скіфами. І начебто у 6 столітті, через більш ніж 1000 років, ці давні предки українців повертаються додому і утворюють у Північному Причорномор'ї місто Ольвію. Проте не всі науковці ще готові до такої версії. Частина цих племен пов'язується з вихідцями Середземномор'я, зокрема з тими самими греками. Але вважати, що тут могли приймати участь якісь прослов'яни чи щось таке, ну, це було б дуже-дуже поспішним, так мовити, поспішною відповіддю. Критика і несприйняття його гіпотез не зупиняють професора. Він проводить багато часу у бібліотеках і знаходить все нові факти на підтвердження теорії про українське походження Ольвії.
Канонічна історична наука стверджує, що Ольвія та інші причорноморські міста були засновані греками-колоністами. Можливо. Але чому так звана грецька колонізація була надто спокійно сприйнята господарями країни скіфами? Кримська дослідниця Олена Петрова пише, що греків було надто мало, а скіфів було дуже багато. І без згоди скіфських царів греки, безумовно, не могли поселитися на цих землях. Дивно, як для колоністів-загарбників, чи не так? Професор Бебек іде далі і робить ще сенсаційніше відкриття. Як ви думаєте, де насправді знаходилась Троя? Дослідник з Одещини Павло Гарачук вважає, що Еллада – то є стародавня Україна, а археологічна Ольвія знаходиться на руїнах Трої. Щось тут є? Погляньмо лише на назви населених пунктів. Херсонські сірогози в Греції стають сіракузами. Українські гори Карпати дають назву грецькому острову Карпатос. Приазовська лакедомонівка дає назву державі Лакедомон, а кримський Партеніс дає назву легендарній Спарті. Заяви про те, що Елада – це насправді Україна, а Спарта – це кримський Партеніс, викликають деякі здивування у представників класичної історичної науки. Ще жодним чином не свідчить про те, що це є якісь споріднені елементи. Бо таким чином можна дуже багато чого нафантазувати і на такому формальному співвідношенні коренів в різних мовах прийти до дуже-дуже-дуже таких далекодушних, навіть сміливих відкриттів. Історична лінгвістика, яка має свою методику аналізу походження слів і розвитку їх етимології, має дуже хороші методики щодо розрізнення дійсно певних сходств між тією чи іншою мовою і, так би мовити, того, що є формальним співпадінням, як і в цьому випадку. А той факт, що Троя знаходилась на території сучасних Миколаївської та Одеської областей, також не співпадає з думкою науковців. Я можу сказати одразу, що це не більше, ніж фантазія цього вченого, якщо його можна назвати вченим, звісно, в повному сенсі цього слова. Будемо сходити з тих фактів, які у нас є. Говор о Трої писав Гомер. Тобто до того ще часу, коли була основана сама Ольвія. По тим даним, які маємо, Гомер жив у 8 веці до нової ери. В то часу ніяких грецьких містів на нашій території, в Северному Причорномор'ї, не було. Вони з'явилися тут, в лучшому випадку, в середині, в кінці 7 віка до нової ери. Проте Валерій Бебек продовжує відстоювати істинність своїх суджень і просить науковців пояснити такі факти. Чому Ахіл похований на Одещині, а Геракл, якого він вважає батьком скіфів, у Криму? Ахіл все-таки був убит на території Малої Азії, на території Греції, будемо називати так. От, і перенесен сюди після смерті. Скорее всего, так не тело его физическое было перенесено, а душа, во что греки верили, сюда, в Северное Причерноморье. Что касается Геракла, то где он похоронен, честно говоря, не знаю, но часть своих подвигов он совершал действительно здесь, на территории Скифии. Один из своих подвигов, девятый, по-моему, о богах Гериона, вот он и гнал именно вот по этой территории. Науковці також підтверджують, що існує міф про те, що Геракл мав зв'язок зі змієногою богиною, яка проживала на території Північного Причорномор'я. Проте історики доводять, усі ці переплетіння грецьких міфів зі скіфськими мають своє пояснення. Я думаю, що це все виникло тільки тому, що греки пытались якісь свої старі, древні міфи зв'язати з цією територією, тому що вони тут жили, вони тут обитали, тут вони вступали в контакт з місцевим населенням і пытались якимось образом прив'язати ті вот міфи, які були у місцевого населення, собственно, греческої міфології. Проте Валерій Бебек продовжує вважати Україну давньою Еладою, і, можливо, зовсім скоро ми почуємо нові факти на підтвердження його теорії. Маючи дані археології, свідчення істориків Геродота і Рагозіної, ми можемо зробити висновок, що між Ольвією і Еладою є безпосередній зв'язок. І те, що ця історія пов'язана з історією сучасної України, ця версія теж має право на існування. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. We'll be right back.